б у вас не вилізло це? Де б у вас що не було? У вас отут, уверху, дивіться на екран, є ось такі значки. Комп'ютерні грамотності навчає людей старшого віку переселенка зі Слов'янська Наталія Бондаренко. З рідного міста до Кропивницького жінці вдалося евакуювати ноутбуки, тож продовжує свою просвітницьку діяльність тут. Якщо молодь, знаєте, народилася з гаджетами, з комп'ютерами, то люди поважного віку, досить, у них такі досить складні з ними стосунки. Але до чого ми хочемо дійти в нашому навчанні? Це можливість користуватися комп'ютером для того, щоб переходити в онлайн. Тобто можна якісь курси в онлайн знаходити, можна користуватись онлайн-банкінгом, тобто заплатити за там, комунальні послуги або ще ж за щось. До першого заняття на базі Гончаренко-центру долучились десяток охочих. Серед них 75-річна Галина, яка, не вагаючись, прийшла на урок. У мене ось спеціальна тетрадочка, комп'ютерна грамота. І мені, коли діти оце показували, розказували, я одразу все не знаю. І я все писала. Оце і зараз я взяла, тому що оце, що кажуть, щоб воно, а вдома включаю сама, все виходить, щоб відправляти, щоб спілкуватися. Жінка каже, під час війни важливо відволікатися, не сидіти вдома та спілкуватися. Я дуже увлікаюся цвітоводством, цвіти, як їх пересаджують. Кулінарія, інтересні, там салати, ото всякі. От. Ну що ще? Ну, хочу навчитись, я люблю вчитись. Заняття зацікавили переважно кропивничан, втім Наталія закликає долучатися і переселенців. Оця адаптація, коли людина перемістилася у старшому віці, вона зможе тут адаптуватися, знайти друзів, і це дуже важлива психологічна підтримка. Я дуже запрошую людей поважного віку, тих, хто наразі переселився, які є внутрішніми переселенцями, які зараз залишились в Кропивницькому, які зараз не можуть себе знайти, адаптуватись, тужать за домівкою. Уроки комп'ютерної грамотності проходитимуть раз на тиждень. Аби долучитися, варто зробити попередній запис за номером телефону, який бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.